Бути серед тих, хто боронить Україну від російських найманців та терористів, бажали б і учні Грецівського профтехучилища 38. Та поки що навчаються хлопці на механізаторів, трактористів, ремонтників, комбайнерів, дівчата на кухарів та пекарів. Тож вирішили стати волонтерами, бо переконані, продукти, теплі речі зігріють захисників батьківщини, допоможуть вистояти і направляють раз за разом. Дії сепаратистів і ведення бойових дій у зоні Донбасу спонукали на те, що ми включились активно у зону волонтерської діяльності. Ми надали фінансову допомогу у даному питанні. Це понад 30 тисяч гривень. Під егідою обласного департаменту освіти і науки закупляли продукти харчування, виготовляли і закупляли теплі речі одягу, шкарпетки, рукавиці і інший теплий одяг. Це ми можемо підтвердити відповідними фінансовими документами. Відправили і виготовили своїми силами маскувальну сітку. Зараз працюємо, знову виготовляємо ще одну і працюємо з волонтерським корпусом міста Шепетівки. Розуміють, захисна маскувальна сітка – це те, що допоможе зберегти не одне життя та техніку. Отож, плетуть її гуртом. Ми виготовляємо сітку для... щоб відправити на бойові дії в АТО, допомогти нашим військовим маскирувати техніку і самим. Це вже другу сітку ми зробили. 2 лютого ми вже відправили одну сітку. А цю коли відправите? Цю десь через день-два вже відправимо. Давно берете участь в волонтерській роботі? Спочатку бойових дій АТО. А надалі допомога посилюватиметься. Долучились до неї усім і учнівським, і викладацьким колективом. Ми маємо дозвіл Міністерства освіти і науки України і готуємо до відправки 100 літрів меду з власної пасіки. Якщо волонтери забезпечать нас сировиною, ми маємо можливість і будемо випікати кондитерські вироби для атовців. Микола Мотрен, Іван Мовчан для інформаційного випуску.